Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Черговий випуск новин до вашої уваги. За добу у Тернополі народилося 16 дітей, 11 з них у пологовому будинку, що на масиві Сонячний. Це 7 дівчаток і 4 хлопчиків, розповіла медсестра Наталія Фігурська. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 дітей, 1 дівчинка і 4 хлопчиків, повідомила акушерка Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Шестеро матерів дітей з інвалідністю взяли участь у майстер-класі з гончарства «Зліпи своє щастя». Він відбувся у школі народних ремесел у Тернополі. Майстер Руслан Друк навчав жінок виготовляти глиняні кружки, тарілки, вази. Як це відбувалося, бачила наш кореспондент Любов Гадомська. Координатор проекту «Життя без меж» Олена Коваль розповідає, майстер-клас із гончарства проводять уперше. Його організували, аби підтримати матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Ми створили клуб під назвою «Жіночий клуб матусь, діток з інвалідністю є поруч». І ось сьогодні вже третя зустріч, у нас така тематична, ми стараємося зустрічі робити. У нас проходить майстер-клас по гончарству під назвою «Зліпи своє щастя». Шестеро матусь сьогодні мають можливість безкоштовно його відвідати. І свого роду для нас це така як арт-терапія, можна сказати, трішечки відпочинемо від своїх щоденних справ. Якоїсь такої, скажімо, корисної інформації наповнимося, щось нове дізнаємося. За гончарним колом учасниця майстер-класу Зоряна Ігнатова виготовляє глиняний стакан. У цьому їй допомагає гончар з 8-річним стажем Руслан Друк. Спробуємо зробити стаканчик, так, разом. Тобто втілити наше задумання, так? Я допомагаю поставити руки, допомагаю пояснити, так, як працювати з глиною на гончарному колі. Минуло 10 хвилин, і виріб готовий. Перший раз працювала з таким матеріалом, і він на диво такий дуже приємний в руках, і дуже таку відчуваєш зразу якусь таку релаксацію. Але ну трошки було важко, тому що я не розуміла, як яким чином добре, щоб був майстер збоку і зразу все поправляв і виправляв. Ну і як бачите, вийшов ідеальний. Ольга Приймак виготовила із глини тарілку. Щоб ми разом підняли, щоб ми її не вигинали, не мучили. Хотіла завжди попробувати, і сьогодні така можливість. Якось так приємно, класно щось зробити самому. Наступний етап майстер-класу – розмальовування виробів за власним бажанням. У цьому жінкам допомагає керівник гуртка «Кераміка» Ольга Мельничук. Не обов'язково бути художником. Тут можна і геометричні, можна крапочками розписувати. Це вже хто у кого яка фантазія, хто що собі як хоче свій виріб прикрасити. Мама от захотіла зробити просто полосочки і крапочками. Ну, буде досить оригінальний, гарний такий стаканчик. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. У Тернополі в арт-галереї «Бункермус» відкрили виставку під назвою «Лише множина» львівської художниці Олени Якимової. Вона представила 24 роботи абстрактного живопису. Вони написані впродовж 2017-2019 років, розповіла авторка робіт Олена Якимова. Це картина «Світ на виворіт». Художниця Олена Якимова розповідає, що вона її написала навесні. Найбільше серед всіх робіт мені імпонує ось ця робота. Вона одна з найновіших. Виконувалась в період такого максимального напруження, тому і світ на виворіт. Здебільшого працюю я акриловими фарбами і водночас використовую спеціальні художні пастелі, тобто це такі авторські прийоми для створення таких більш узагальнених площин, потім деталізую, тобто йду від великого до малого і знову навпаки до деталізації. Картину «Шлях до сталості» мисткиня написала торік. Каже, що це її власне бачення гір. Загалом представлено 24 роботи, які об'єднані у квадрати.
Цю форму виразу я обрала не випадково, тому що абстрактний живопис працює з дуже асоціативними елементами, хоча відштовхується від відсутності об'єкту зображення, так? Але все одно ми маємо певний ряд сталих образів, які ми асоціюємо з тими чи іншими об'єктами, наприклад, гори, дерева, будинки. Завжди в своїх роботах я починаю від реального об'єкту, а потім вже перевожу його в більш абстрактну форму. Свого часу дуже зацікавило мереживо гілок. Тернопільська виставка складається з двох проєктів: «Inner Urban», що перекладається як «внутрішньоміський», та «Доповне». Перший проєкт виставлявся в Івано-Франківську минулого місяця. Виставка в арт-галереї «Бункермуз» в Тернополі діятиме до 4 липня. Восени її представлять у Львові, повідомила Олена Якимова. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини. Олена Якимова народилась 1986 року у місті Львові, у 2009 році закінчила Львівську національну академію мистецтв, з 2015-го викладач кафедри монументального живопису у Львівській національній академії мистецтв, член спілки дизайнерів України, авторка виставки «13 молодих єврейських художників», учасниця російського тижня мистецтв у Москві, працює в техніці акрилового живопису. Її роботи знаходяться у приватних колекціях Львова, Берліна, Амстердаму, Нового Саду та Парк-Сіті, штат Юта, повідомила прес-секретар арт-галереї «Бункермуз» Анна Золотнюк. Ця інформація завершує наш випуск. Наступний дивіться о 8:30.